На Рівненщині вже розпочалась інформаційна кампанія «Прийди на вибори, захисти державу», зокрема у Володимирецькому, Здолбунівському та Гащанівському районах. За словами організаторів, вже незабаром кампанія охопить усі райцентри області та деякі села. В її рамках активісти розповсюджують серед населення українську символіку та інформаційні буклети, що стосуються порядку процедури голосування. Міститься інформація, що потрібно зробити до виборів, зокрема уточнити себе в списках виборців України і для виборців, які планують голосувати вдома, прийти чи якимось чином передати на дільничу комісію заяву про те, що мають люди намір проголосувати вдома. Ось також міститься інформація, які потрібно взяти документи з собою на вибори, який документ і в які години працюють виборчі дільниці. Допоки ж одні заохочують державною символікою людей прийти на вибори, інші ретельно стежать за перебігом передвиборчої кампанії. Серед найпоширеніших порушень спостерігачі громадянської мережі «Опора» зафіксували агітаційну продукцію без вихідних даних. Спостерігачі «Опори» зафіксували декілька таких випадків, зокрема зі сторони кандидата в президенти Олега Тягнибока, Юлії Тимошенко та Дмитра Яриша. Тобто, якщо говорити про Тимошенко, це були агітаційні листівки, Тягнибок – це були банери, які розміщувалися на вулиці Соборній. І якщо говорити про Яриша, це газети, які агітаційні, які були без вихідних даних. Також були зафіксовані і порушення у друкованих ЗМІ, де агітаційні матеріали виходили без відповідного маркування та використання результатів соціологічних досліджень. Проте загалом, як відзначають спостерігачі, наразі вибори в Україні проходять доволі демократично та без великої кількості порушень законодавства. Владислава Стецюк, Андрій Ниник, випуск новин.